17 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 9 січня, 1412 день анексії Криму. Студія Скандер Мамето. У новому році Україна подаватиме нові резолюції в ООН щодо анексованого Криму. Представник України у цій міжнародній організації Володимир Єльченко розраховує на допуск моніторингової місії ООН на території анексованого півострова. Якщо таке рішення ухвалять, за словами Єльченка, це стане істотним прогресом, передає «Європейська правда». У попередній резолюції щодо Криму 19 грудня Генеральна асамблея ООН визнала ситуацію в Криму окупацією і міжнародним збройним конфліктом. У тексті також засудили автоматичне присвоєння кримчанам російського громадянства і негативні наслідки для тих, хто відмовився від паспортів держави-окупанта. Я б не хотів зараз розкривати, які там специфіка, яка буде, бо це ще робота, це ще процес. Над цим ми ще працюємо, але якщо вона буде, то це буде десь наприкінці року. Знову ж таки, на чим це знову ситуація з правом людини і деокупація українського півострова? Захистити ханський палац у Бахчисараї. Кримські адвокати починають кампанію з захисту пам'ятки, яку почала демонтувати окупаційна влада. Адвокат Еміль Курбедінов заявляє, їхня вимога припинити так звані реставраційні роботи до приїзду в Бахчисарай експертів з ЮНЕСКО. За словами юристів, всі роботи проводять робітники, які не мають відповідного досвіду, як захищатимуть культурну спадщину. Детальніше в сюжеті. Юридичний захист Бахчисарайського заповідника розпочинають кримсько-татарські адвокати. Еміль Курбедінов зазначив, що після отримання відповідних документів правозахисники мають намір вийти на рівень міжнародних інстанцій. Наша команда адвокатів та юристів має намір почати юридичну кампанію по захисту ханського палацу Бахчисараї від необґрунтованого посягання на історичну спадщину кримських татар, об'єкт культурної спадщини. Загалом можу відзначити, що в першу чергу ми маємо намір отримати офіційні відповіді від Російської Федерації в ситуації, що склалася. Тим часом громадськість почала протест проти знищення Бахчисарайського ханського палацу під виглядом його реставрації. У мережі інтернет-користувачі наполягають на припиненні робіт на території колишньої резиденції кримських ханів. Дуже просимо, будь ласка, висловіть свій протест з приводу знищення Бахчисарайського ханського палацу під виглядом його реставрації на сторінці «Бахчисарайський історико-культурний заповідник». Кримські активісти просять користувачів соціальних мереж залишити скаргу на роботу російських реставраторів на сторінці Ханського палацу у Фейсбук. Вони вимагають припинення робіт до приїзду Бахчисарай експертів з ЮНЕСКО. Нам важливий навіть той факт, куди були вивезені демонтовані будівельні матеріали і земля, які фірми виступають підрядниками, хто ініціював і погодив цей демонтаж. Міністерство культури України звинувачує російську окупаційну владу Криму у руйнуванні головного корпусу Ханського палацу. Тому ми сподіваємося, що найближчим часом ця комісія поїде туди, зокрема в Ханський палац. Бо там просто на виході ситуація, коли, мовляв, Російська Федерація представляє, що йдуть ремонти, ви що ж, ми ж хочемо, мовляв, зберегти, ми хочемо от вам скоро взагалі оновлений палац відкрити. З чим? З бетонними металевими перекриттями. Підконтрольна Кремлю влада відповідає, що Ханський палац нібито буде відновлено у первісному вигляді. І додали, коли завершать роботи, запросять представників Мінкульту України, так би мовити, на екскурсію. За даними українського відомства, під час так званих реставраційних робіт був пошкоджений розпис 18 століття. А на фасаді будівлі з'явилися тріщини і обвалила штукатурка. Все через відсутність досвіду робітників, які взялися оновлювати культурну спадщину. Маргарита Потапова, «Заман». АТР. За український Крим і припинення війни в Україні, Грузії та Сирії. Спільну паралельну флешмоб-акцію напередодні провели активісти в Москві і Чикаго. Про акцію докладніше в сюжеті моїх колег. Ці Москви активісти вийшли з плакатами «Зупиніть війну в Сирії, Україні та Грузії», а також терористи, не мусульмани Криму, а загарбники з Кремля. Це росіяни, які регулярно виходять на пікети та мітинги з вимогами звільнити політв'язнів, припинити російську агресію в Україні і повернути Крим. Одна з активісток Віра Лаврешина не вперше виходить в Москві на проукраїнські мітинги і неодноразово переслідувалася силовиками та була оштрафована судом за опозиційну діяльність. Мы просим всех, кто нас видит, распространять это видео, присоединяться.
помощи к антивоенному движению, поскольку мы считаем, что Путин и Асад – это тираны, которые никогда не остановятся сами и будут все время воевать. Они должны предстать перед трибуналом как военные преступники. А в Чикаго учасники акції закликали Росію прибратися з Криму. Також вони вимагають припинити війну в Сирії. Я тут зі своїми друзями з Чикаго. Це другий день гніву через Сирію. Я хочу висловити своє обурення з приводу звірств, які чинить режим Асада. А також режими Іраку і Росії. Вони бомблять школи, шпиталі і мирних жителів. Це варварство, і я його засуджую. Людей закликали сфотографуватися з плакатами «Стоп війні в Сирії» і розмістити світлини на своїй сторінці в соцмережі, щоб привернути увагу світу. Вікторія Блязова, Заман, АТР. У селищі Демидів на Київщині попрощалися з Іриною Ноздровською, юристкою, яку знайшли мертвою 1 січня. Знайомі та родичі досі не вірять у смерть односельчанки, відгукуються про неї як про активістку селища, та не вірять, що розслідування буде швидким. З 9-ї ранку під будинком Ірини Ноздровської збираються люди, щоб вшанувати її пам'ять. До подвір'я загиблої місцеві мешканці несуть квіти. Біля дверей будинку – поховальні вінки. На столі – портрет загиблої. Сусідка розповідає, що сім'ї правозахисниці погрожували, але за що – не говорить. Батько казав, що погрожували. І Іра казала. Погрози були часто, не тільки від самих тих росошанських, а й від посторонніх людей було. Ірина завжди боролася за справедливість, згадує її знайома Людмила Мартиненко. Ірина була дуже добра, і вона завжди допомагала в біді. Просто в шоці, що так по-звірськи можна вбити за справедливість. Дві сестри загинули. Дуже важко говорити. Ірина Ноздровська зникла безвісти увечері 29 грудня, повертаючись з Києва додому в Демидів. Її тіло виявили у воді місцевої річки 1 січня. Близько сотні людей та декілька десятків автомобілей супроводжували загиблу до місцевого кладовища, де її поховали. Батько вбивці давно їй заявив, що ти плохо кончиш, тому що все, що вона робила, це... У загиблої залишилася 18-річна донька та батьки похилого віку. Віктор Пономарьов, Альдар Ісматов, Заман, АТР. У Вишгородському райсуді офіційно повідомили ім'я підозрюваного у вбивстві юристи Ірини Ноздровської. Ним виявився Юрій Росошанський. Там йому зараз обирають запобіжний захід. Перед початком засідання суду адвокати Ірини Ноздровської заявили про навмисне приховування від них матеріалів слідства. Не надано жодних матеріалів кримінального розслідування, кримінального провадження, з яким би ми могли як представники ознайомитись. У нас є підстави вважати, що це робиться органами досудового слідства навмисно, щоб від нас приховати якісь деталі. За перебігом судового засідання стежить моя колега Ельвіна Сідбулаєва. Ельвіно, вітаю вас. Чи вже обрали запобіжний захід? Зараз ми знаходимося біля Вишгородського райсуду Київської області. Тут 3 години тому назад мало би розпочатися засідання суду щодо розгляду клопотання Генеральної прокуратури України щодо обрання запобіжного заходу у підозрюваному вбивстві правозахисниці Ірини Ноздровської. До журналістів виходила речниця суду та повідомила офіційно, що підозрюваний є Юрій Росошанський.
Йому 64 роки, і вчора Генеральна прокуратура вручила підозру, і сьогодні мають розглянути і обрати йому запобіжний захід. Відомо, що загибла Ірина Рошосанська домагалася вироку для його сина Дмитра Рошосанського, який у 2015 році збив сестру Ірини Рошосанської Світлану. І за ходом событий, за засіданням суду слідкують десятки журналістів. Ми продовжуємо тут знаходитися. Може, через 10-15 хвилин вже розпочнеться засідання суду і будуть обирати запобіжний захід Юрію Рошосанському. Це вся інформація на даний час. Студія. Дякуємо. Це була Ельвіна Сідбулаєва. Вона перебуває біля Вишгородського районного суду, де сьогодні мають обрати запобіжний захід Юрію Рошосанському. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарською» з Шевкетом Намедулаєвим менш ніж за годину. Просто зараз ефір продовжить програму «Бугун» із Олегом Борисовим. Будьте з нами.